Всім привіт! Це новий випуск програми «Рада нацбезпеки» та її ведуча Тетяна Попова. Сьогодні ми будемо обговорювати ситуацію, як ми вивозимо зерно з України. Поговоримо ми про це з виконавчим директором Всеукраїнської асоціації громад. Всеукраїнської асоціації громад та головою Всеукраїнської конгресу фермерів. Доброго дня, Іваном Слободянюком. Як ви оцінюєте ту зернову угоду, яка була зроблена рік тому? Ви тоді у нас були на ефірі? Так. Що ви думаєте про неї? Минулорічна зернова угода фактично, я би сказав, врятувала український аграрний сектор, і вона була успішною. Тому що попри всі застереження, попри всю високу вартість логістики, страхових платежів і так далі, порти працювали. Так, це були не всі порти, тобто це не були миколаївські порти, інші порти, але ключові порти України – це одеські порти, вони були завантажені. Тобто фактично кількість переваленого зерна, вона, можна сказати, дорівнювала, вийшла на рівень довоєнних перевалок. Але ви мені надсилали навіть фотографії, що росіяни там на Босфорі перевіряють дуже уважно морські так. суда, і відповідно вони стояли так. в черзі і не всі проходили. Так, скажімо так, був певний таке вікно можливостей, яке спрацювало, але воно це не було така лагідна, спокійна поїздка, да? Тобто транспортування, то це завжди був якийсь геморой від наших північних сусідів. А потім поступово це вікно можливості взагалі звузилось. І це відбувалося, тобто ті фотографії, які я вам скидав, тобто той саботаж, він почався давно, і його пік досяг, напевно, вже в лютому, березні, квітні цього року. І фактично одеські порти де-факто перестали працювати. Тобто якщо подивитися статистику, минулорічна зернова угода, яка коли вона функціонувала, то основна перевалка, більшість перевалки відбувалася через одеські порти, через цілу там мережу цих причалів і так далі, і портів власним. То зараз це катастрофічно змінилося, і зараз зовсім інша пропорція. І дуже важка зараз ситуація, хоча не безнадійна. А як зараз вивозиться українська агропродукція? Ну, скажімо так, море нікуди не змінилося. Море залишилось номер один по експорту. Змінилась географія, тобто фактично з Одеси перемістилося на Бессарабію в Дунайські порти. Будемо так. Але ж вони обстрілюються майже кожного тижня. Так, вони обстрілюються, тому що фактично росіяни витіснили з одеських портів, логістика перемістилась в Дунайські порти, і вони пробують саботувати експорт український звідти. Ось, але попри це все одно ми не втрачаємо надії, ми працюємо з румунською стороною, з молдовською стороною. І експорт продовжує тривати, тому що все-таки з Дуная є різні можливості, не тільки там з визначених портів. До речі, ми зараз написали листа на власне комітет аграрної політики та продовольства Верховної Ради України, щоб спростили документацію по створенню відвантажувальних точок, так це назвемо. Зараз фактично ми маємо вузьке горлишко, наприклад, там не буду називати, хоча це якби не є секретною інформацією, я думаю, що це російська розвідка і так знає, але щоб було більше можливостей для перевантаження, щоб це не тільки було в організованих портах, які є класичними портами, тому що, в принципі, можна дуже простими способами, шнеками і так далі, завантажувати в трюми барш і так далі, і потім, які переїжджають до Румунії, і там далі відвантажуються. Ось тому, якби, ситуація така. Перше місце все одно залишається – це море, тобто це Дунайські порти, друге місце – це залізниця, третє місце – це автотранспорт і інші якісь там способи відправлення. А в мене була знайома журналістка в Одесі, і вона сказала, що з Одеси все одно продовжують виходити якісь кораблі. Ну, я думаю, що вони можуть йти чи по береговій лінії на свій страх і ризик, тобто вони, напевно, не виходять в нейтральні води, там, а вони все одно там курсують, напевно, по цим, я так думаю, якщо зараз вони взагалі курсують, тому що статистика показує зараз, що останні місяці там експорт, принаймні відвантаження офіційне з одеських портів зменшилось майже до нуля. Тобто відсотки такі десь наближені до нуля. Ну, це одиничні, так? Ну, якісь одиничні, можливо, речі. Офіційно, принаймні, з одеських портів, тобто напряму спокійно до Босфору, вирушили тільки кілька кораблів, які застрягли з минулого року, тобто це іноземні суда, які там не могли вирушити за останній час.
Ось тому зараз маємо таку картину. Відповідно, це збільшення власне і вартості логістики, і страхові ризики. Ну і люди елементарно бояться їхати просто. Я, до речі, був буквально менше місяця тому в Ізмаїлі. Вантажівок повно. Ну, якби власне був і на тому вокзалі, на який прилітало. Ось, але попри це, все одно люди працюють на якби в таких непростих обставинах. А скажіть, а що відбувається з забороною на вивіз українського зерна через східні європейські країни? Ну, ситуація складна. Це заборона взагалі на вивіз, чи тільки на вивіз продажу там, а транзит дозволений? Я не зовсім розумію. Ситуація дуже непроста, тому що цифри показують, ну, тому що, дивіться, треба розуміти політичну складову, наприклад, польську, тому що там відбуваються вибори, і там дійсно перенасичення українським зерном через, власне, польських трейдерів, власне, призвело до збою ціни і браку ємності для зберігання минулого року. І звісно, що поляки дуже злякані власне цим українським зерном, хоча у нас є угода про асоціацію насправді, і це вже якби суперечить їй. Але це показує ту непросту дискусію, яка обов'язково буде. Фактично вона, можна сказати, де-факто почалась щодо членства України в Євросоюзі, тому що Україна зі своїм зерном, з його кількістю, його вартістю, відсутності дотацій, таких, як є в Євросоюзі, це, напевно, одне з ключових питань українського членства в Євросоюзі. Тому що Євросоюз дотує сільське господарство, це, напевно, стаття номер один по видаткам бюджету Європейського Союзу, це дотації на гектар, це інвестиційні дотації і дотації для розвитку сільських територій. Тому це буде дуже непроста дискусія. Вона де-факто утворилася в такому ад-хок ситуації, що... А як виходить так, що навіть з дотаціями їх зерно дорожче, ніж наше? Ну, з кількох причин. По-перше, через дотації, тому що ці дотації перекладаються на власника землі де-факто. У них вартість оренди інша. Відповідно, це перше питання. Друге питання. У них заборонений цілий ряд, наприклад, хімічних речовин, які поки що дозволені в Україні, і українське зерно через ці причини. Там ще є цілий ряд обмежень, наприклад, карбонові там обмеження, там і ще деякі речі екологічного характеру. І вони впливають на те, що українське зерно стартово дешевше, ніж за походженням, ніж європейське. Ну, типу, так, а транзит якості. Вони також забороняють чи ні? Як зараз з транзитом? Дивіться, цифри показують, що українська агропродукція в Польщу їде. Я би так сказав. Тому тут треба розрізняти політику і економіку. До речі, Болгарія буквально цими днями дозволила власне ввезення української агропродукції. В Іспанію українська агропродукція доїжджає. Іспанія після Румунії стала другим по кількості агропродукції імпортером української різної продукції. Тому українська агропродукція їде. Питання, як буде далі зараз у зв'язку з виборами в Польщі, тому що величезна кількість фермерів в Польщі дуже проти того, щоб, ну, очевидно, щоб демпінгувалося це у зв'язку з насиченням просто ринку зерна, але ми побачимо, як буде відбуватися ситуація. Скажіть, будь ласка, а як ви бачите взагалі вихід з ситуації? Ну, вихід ситуації – це перемога України у війні, в першу чергу. Це... Ну, от поки зараз, найближчий рік чи півроку, поки йде війна, яким чином? Найближчий рік чи півроку треба дотримати. Ну, по-перше, має бути більшої активності, наприклад, ООН в перемовинах по зерновому коридору. Тому що за минулий рік, вірніше, спочатку, по-перше, пандемії, ціни на харчі, наприклад, в Африці, в Азії скочили на 20%. Наскільки вони вскочуть ще далі, якщо... Бо інерція буде, повірте, дивіться. Зараз фермери у нас відсіваються в ноль. Ну, плюс-мінус там з невеличким там прибуточком, якщо комусь повезло. Інерція вже позаминулого року і минулого року, вона така, що менше добрив додають, тому що вони дуже дорогі у зв'язку з газовими цими всіма історіями. Засівають менші площі, змінюють культури. Величезна територія взагалі не засівається, тому що вона замінована. Відповідно, кількість продовольства, яке везеться з України, вона набагато менша. Тобто для світових ринків це означатиме, що харчі будуть дорожчати. Якщо зараз би в цьому році не працював би, наприклад, цей румунський коридор, назвемо його так,
Мені дуже важко взагалі прогнозувати, що би було, тому що люди просто не змогли б фізично просто через брак коштів засіюватися. Тому зараз ситуація така: відсіюються просто, щоб утриматися на плаву, попри всі там проблеми, наприклад, такі як бронювання власне працівників, бо це теж є ця проблема. Вартість палива, яка тоді була, зараз трошки вже якби це стабілізувалося. Тоді пам'ятаєте, були прильоти так, так. І так далі. І взагалі не можна було знайти і паливо, це ціла проблема була. Вартість добрив залишається величезною. Маржинальність культур змінилася, багато хто відмовляється від одних культур, переходять на інші, пробують диверсифікуватися, пробують овочі сіяти і так далі, але це такі вже так більш на локальні ринки спрямовано. Тому поки що просто стратегія виживання. Утриматись на плаву, допомогти Збройним силам, де ще можливо виплатити паї, заплатити податки і перейти в наступний рік в очікуванні зміни ситуації на краще в коридорі. А коридор, повторюсь, тут має бути дуже активна позиція Організації Об'єднаних Націй. У нас були кілька зустрічей з ними, ми писали листи до них. Тому що навіть з тих подій, коли вже ми бачили, що відбувається саботаж кораблів, ну, у них така, знаєте, бюрократична, важка, довга машина. Ну, ми подивимось, як воно буде, відповімо вам на лист, потім будуть переговори, там зустрінемось. Тобто це все дуже довго і повільно. А це так не може відбуватися, тому що земля не чекає, сонце не чекає, дощі не чекають, люди не чекають, і наслідки можуть бути просто шаленими, ну, дуже важкими. І це причому буде і для Європи дуже складна ситуація. Якщо в Африці будуть голодні бунти, це нова хвиля біженців, а власне цього, я думаю, і прагне Путін, тому що це торги такі вже геополітичного масштабу. Вони намагаються і собі там набити ціну на їхній врожай, тому що це теж, бо хоча у них теж дуже непроста ситуація. І мені там скидають іноді пабліки російські, у них теж дуже непроста ситуація з агропродукцією. Тому що у них теж не просто це везеться, бо теж великий фракт, велика вартість, хоча у них там є, наприклад, там Китай поруч, там якісь інші транзити і так далі. Але у них теж дуже непроста ситуація буде. У нас є коментар міністра аграрної політики Миколи Сольського. Послухаємо, що він скаже. Починаючи після 24 лютого до серпня, коли не було відкрито морський коридор, воно по чуть-чуть нарощувалося за рахунок Дунаю і за рахунок експорту до сусідніх країн і до інших європейських країн, а також до їх портів. Починаючи з серпня 2022 року до липня, до червня, скажімо так, 23-го року, коли працював морський коридор, приблизно розподіл був такий десь. Близько 40%, 50-40-50% це було морем з українських портів. Приблизно процентів 30 експорту це був Дунай. І приблизно там 30-35, і приблизно 15% це були західні кордони, залізна дорога і машини, зерновози там, і їм подібні типи машин. Це частина з цього був експорт в ці країни, сусідні 5 країн, які там з певного часу вели ембарго. Частина це було транзит до інших європейських країн або до європейських інших портів. Після заборони морським коридором основна роль це Дунаю. Тобто з середини літа, залежно від місяця, від 70 до 80% плюс-мінус експорт це Дунаю. Звичайно, дуже важко працювати, там, враховуючи особливу інтенсивність на Дунаї. Тобто кожен тиждень обстріли, кожні тиждень там, втрати інфраструктури. Зрозуміло, там бізнес призвичаєвся, він якось по-іншому переставляє там баржі, вночі там не зберігає зерно, там люди десь в певні часові проміжки знаходяться в інших місцях. Ну, це все складно, дорого, накладно, небезпечно і так далі. Тут питання не те, що прийнятні і неприйнятні. Це вони самі не хочуть цієї угоди. Ну, для чого їм оця угода? В принципі, вони через те, що Україна не може експортувати, вони своє зерно продають дорожче, Україні створюють проблеми. Ну, для чого їм це потрібно? Якщо розмінятися на ці історії, що звучать з трубопроводом,
там з якимись санкціями про банк. Я в це особливо не вірю, тому що вони там спокійно структуризували свої відносини через там банки деяких країн працюють, це там недорого коштує. І якщо порівняти ці затрати з плюсом, які вони отримують внаслідок подорожання продукції через те, що нас нема на цих ринках, це все рівно дуже-дуже вигідно. Тобто там ні з політичної, ні з військової, ні з економічної точки зору в них цієї мотивації нема. Тому я не вірю якби в щирість їхніх там розмов і в те, що вони це зроблять, якщо будуть там Україною і партнерами, Європейським Союзом, там Америкою і іншими країнами виконані ці умови. Ну вони придумують щось інше. Так цілий рік так було. Тобто їм треба було щось постійно інше. Велике рішення складається з багатьох маленьких рішень. Це збільшення інфраструктури на Дунаї, це збільшення там роботи, це певні дії по наших глибоководних портах, це робота з нашими сусідами щодо зняття ембарго, це нарощування логістики по транзиту. Такі відносно невеликі рішення дадуть якби якийсь великий результат. Вирішення цього питання принципово можливо тільки внаслідок перемоги війни. Наскільки на це треба ще певний час, тому до цього нам треба займатися всіма іншими рішеннями. Ви мені минулого року казали, що дунайські порти вони брали на себе невеликий відсоток експорту, основний відсоток йшов через так. Порти чорноморські. А тепер зараз ну майже змінилася структура. Змінилася структура, тому що ну а вони фізично взагалі через дунайські порти можна відвантажувати? Важко, але відвантажується. І тому якби дуже вузьке горлишко, і тому зараз є така ініціатива, щоб розширити способи відвантаження. Просто бюрократична теж українська складова. Вона не дає можливості так просто взяти там з берега відвантажувати. Хоча, в принципі, за воєнних обставин, напевно, це було б доречно. Тому що я жив біля Ізмаїльського порту там кілька тижнів назад, і ну, вантажівки стоять просто коридором, величезна кількість. І це при тому, що в режим спеки їх не пускають вдень, пускають тільки вночі. Тобто це такі довгі тривали. Але він йде. Тобто видно, що процес йде. Зерно везеться, адаптовується якось до цього і порти, і вантажовідправники, і логісти. Якось йде цей процес. Румуни дуже сильно допомагають. Ну, власне, Мінінфраструктури молодці, Мінагрополітики молодці. Вони ж провели переговори. З молдаванами, до речі, з Молдовою знизили вартість вантажних перевезень по залізниці зараз. Румуни включені максимально, тому що це ж теж дуже цікаві цифри, що номер один Румунія по імпорту, да, українського зерна. Ясно, що Румунія його не споживає. Тобто це відбувається, вона перепродає далі. Це відбувається якийсь реекспорт, куди він їде, ймовірно, так само і в азійські країни, і в Китаї. Тобто це треба відстежувати далі. А правильно я розумію, що Росія зараз своєю агропродукцією витискує Україну в тих країнах, куди вона може довести? Та я не думаю, розумієте, це ж по кількості вони ж все одно не переб'ють. Тобто є світовий ринок, і ми його задовольняли там спільно з усіма гравцями, в тому числі Російською Федерацією. Наприклад, Росія там по пшениці, у них були досить потужні позиції. У нас по соняшниковій олії, наприклад, там по іншому продовольству. Все одно ринок набагато більший, ніж є пропозиції. Тобто людей, які хочуть їсти в світовому вимірі, набагато більше, ніж є продукції. Тому що питання голоду в Африці, воно нікуди не поділося. Наприклад, Єгипет, такі країни, як Єгипет, такі країни, як Бангладеш, вони дотують купівлю продовольства і видаються як продовольчі пайки. І це нікуди не подінеться. Там зріст населення відбувається далі. Тому це не є тут, це просто деструктивна позиція нищення економіки України. Тобто це не є питання там економічної якоїсь конкуренції, це питання планомірного знищення
всієї території України. Тобто та денацифікація, про яку говорив Путін в своєму там першому виступі, це, напевно, не про те, щоб з націоналістами боротися. Це боротьба з усією українською нацією як такою. Тобто її винищення в усіх вимірах. Економічному, ментальному і так далі. Але слава Богу, що ми даємо відсіч. Скажіть, а що відбувається зараз з фермерами, які, наприклад, на Правобережній Херсонщині? Ну, в тих містах, куди дострілює артилерія, але куди росіяни вже, ну, звідки вони втекли? Ну, по-різному. Розміновують. І пробують працювати. Хлопці збирають врожай, при цьому відбуваються обстріли над головами, десь там поруч щось горить. Ну, це просто неймовірні речі. Дуже важка ситуація, тому що багато хто втратив повністю все. Тобто понищена повністю техніка, Або викрадена. Або викрадена, дуже часто викрадена. Там в Чечні там по геолокації знаходять дуже багато техніки. Потім, наприклад, є там винороб, в якого там торгова марка «Курінь», просто залишились виноградники. А все просто викрадене, випите, вивезене і так далі. Там господарство Трубецького більше не існує. Це виноробня велика, красива, класна, українська. І так далі. Але там діють різні програми зараз. Це і 579, і, ну, хоча з ними є проблема, тому що це прифронтові території. Грантові програми. Ми, наприклад, від USAID в цьому році ми завезли для 700 фермерів в деокупованих територій насіння кукурузи, наприклад. Ми завезли десь для майже 200 фермерів насіння ріпаку в цьому році. Зробили доставку від Всеукраїнської асоціації громад. Компанія Bayer надала насіння, USAID це підтримав фінансово. І так далі. Тобто є дуже багато грантових програм. Від податків зараз фермери там звільнені. І з одного боку вони звільнені, з другого боку там майже не працюють кредитні програми. Тому ситуація дуже непроста. Але хто може, потихеньку розміновується. Десь працюють державні програми, десь вони самостійно це організовують, або навіть кулібінські якісь методи придумують, або з військовими співпрацюють, або з ДСНС. І відроджують. А який відсоток приблизно от на правобережжі Херсонщини все-таки був засіяний цього року? Не скажу вам. Треба буде дивитися зараз. Ну, тут же ж деокупація відбувалася якраз в момент, коли треба було засіватися, тому тут дуже важко говорити. Плюс тут же ж треба враховувати ще підрив дамби. Тобто це сотні тисяч. Вона вплинула також і на нашу територію. Звісно, вона вплинула, тому що і на тисячах гектарів землі власне змитий родючий шар землі, а десятки тисяч гектар землі не, ну, скажімо так, позбулися зрошення. Тому що це дуже південні регіони, вони дуже дуже спекотно там, відповідно. Потребують постійного і там рушення. Була мережа зрошень. І мережа зрошення, власне, там дуже сильно пошкоджена. Тобто, фактично, є ризики перетворення на пустелю. Ну, але я знаю, що зараз є програми USAID, в тому числі, по відновленню зрошення і меліорації. І я думаю, що все-таки будуть якось там відновлювати. Але це шалені просто кошти. Ну, і без води там нічого не буде. Дякую вам. Нагадаю, що це була Рада нацбезпеки, ведуча Тетяна Попова, і ми говорили з Іваном Слободяником про те, як відбувається робота фермерів зараз, як відбувається вивіз зерна. Дивіться нас кожен четвер, підписуйтеся, ставте лайки, розповсюджуйте посилання на це відео в ваших соцмережах і групах. Побачимося за тиждень.